Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для 5 класу. Шостий розділ, 5 та 6 урок. Перше завдання – потрібно відповісти на запитання. When and where were you born? Де і коли ви народилися? I was born in Ukraine. Я народилася в Україні. It was 2010. Це був 2010 рік. What is your native language? Яка ваша рідна мова? My native language is Ukrainian. Моя рідна мова українська. Which places in Ukraine have you visited? Які місця в Україні ви відвідали? I have visited Київ and Харків. Я відвідала Київ та Харків. What places of interest would you like to visit one day? Які цікаві місця ви би хотіли відвідати колись? I would like to visit Львів one day. Я би хотіла відвідати Львів одного разу. Друге завдання. Ukraine is our motherland. Україна – це наша батьківщина. We live in Ukraine. So we are Ukrainians. Ми живемо в Україні, отож ми українці. Ukraine is an independent state. Україна – це незалежна держава. We live in the wonderful country with beautiful nature, generous and hard-working people. Ми живемо в чудовій країні з красивою природою, щедрими та працьовитими людьми. We live in the rich country. Ми живемо в багатій країні. It has got rich soils, large forests, and beautiful steppes. Вона має багаті ґрунти, великі ліса та красиві степи. There are many mountains, rivers, and lakes in Ukraine. В Україні багато гір, річок та озер. The Dnipro is the longest river in Ukraine. Дніпро – це найдовша річка в Україні. Київ – the capital city of our country, is situated on it. Київ – столиця нашої країни, розташований на ній. It is one of the oldest cities in Europe. Це одне із найстаріших міст в Європі. Ukrainian people love their traditions and keep them with great honor. Українці люблять свої традиції та дотримуються їх з великою честю. Третє завдання – доповнюємо речення. The country you were born in is Ukraine. Країна, в якій ти народився – це Україна. People who live in Ukraine are Ukrainians. Люди, які мешкають в Україні – українці.
Київ is the capital of Ukraine. Київ – столиця України. Ukraine is an independent state. Україна – це незалежна держава. Ukraine is a wonderful country with beautiful nature and generous and hard-working people. Україна – це чудова країна із красивою природою та щедрими і працьовитими людьми. Ukraine has got rich soils, large forests and beautiful steppes. Україна має багаті ґрунти, великі ліса та красиві степи. Київ is one of the oldest cities in Europe. Київ – це одне із найстаріших міст в Європі. The Dnipro is the longest river in Ukraine. Дніпро – це найдовша річка в Україні. Четверте завдання. Your English speaking friend has arrived to Ukraine. Твій англомовний друг приїхав до України. He/she is going to stay with your family for a week. Він або вона збирається залишитися з твоєю сім'єю на тиждень. Choose the places in your town to go and things to do. Вибери місця в твоєму місті, куди можна сходити і речі, які можна зробити. Act out short dialogues as in the examples. Відтвори короткі діалоги, такі як у прикладах. Приклади. There is a nice circus in our town. В нашому місті є чудовий цирк. I'd love to watch a show one day. Я би хотіла побачити виставу одного разу. Окей, okay. I'll ask my mom to buy tickets for Sunday. Гаразд, я попрохаю мою маму купити білети на неділю. That'll be great. Thank you. Це буде чудово, дякую. You are welcome. Нема за що. Другий діалог. What do you want to do today? Що ти хочеш робити сьогодні? Let's go to the zoo. Давайте сходимо в зоопарк. Окей, гаразд. When and where are we going to meet your friends? Де і коли ми збираємося зустріти твоїх друзів? We can meet them at the bus stop at 10 o'clock. Ми можемо зустріти їх на автобусній зупинці о 10 годині. П'яте завдання. Потрібно попрацювати в групах. Ви хочете зробити тур по Україні. Потрібно поговорити про місця, які ви хочете відвідати, використовуючи фрази нижче. Pupil A, учень A, asks for opinion, пропонує щось зробити. I'd like to visit, я би хотів відвідати. Let's go sightseeing too, давайте сходимо і подивимося на щось. I think it's better to go to. Я думаю, краще піти кудись. What about visiting? Як щодо відвідати? Pupil B, учень B,
висловлює йому або їй свою думку. I think it's really great. Я думаю, це справді чудово. What a good idea. Яка чудова ідея. Yes, так. That's a good idea, but. Це чудова ідея, але. We can't. Ми не можемо. Шосте завдання. Потрібно написати 7-8 речень, описуючи місце, де ви проживаєте. Наприклад, I live in Zaporizhia region. Я мешкаю в Запорізькому краю. It is in the south of Ukraine. Він, тобто регіон, знаходиться на півдні України. My native town is Zaporizhia. Моє рідне місто – Запоріжжя. It is situated on the river Дніпро. Воно розташоване на річці Дніпро. My town is big and beautiful. Моє місто велике та красиве. І так далі. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео.